Новий магазин «Світ білизни» у Бродах на вулиці Шевченка, 24Г. Красива і практична дитяча, жіноча і чоловіча нижня білизна з натуральних матеріалів. Провідних турецьких виробників – Доні, Донелла, Міс Б'ютіфул, Ройклаб, Ердо. Широкий асортимент халатів, піжам, тунік та костюмів для дому. Чоловіча термобілизна фірми «Аніт». Жіноча білизна «Анісе» великих розмірів. Білі майки і футболки для дітей. Топіки різних кольорів і фасонів. Діють знижки. Запрошуємо місто Броди, вулиця Шевченка, 24Г, навпроти Крезу.